Вице-премьер Геннадий Зубко вместе с представителями ЕС принял участие в велопробеге в Житомирской области. Таким образом, чиновники пытались привлечь внимание к развитию велосипедного движения как альтернативы автотранспорту. По словам Зубко, сегодня Украина, используя опыт европейских стран, становится здоровее как физически, так и экономически. Чому це дуже важливо для нас? Тому що, по-перше, люди виходять на вулицю, спілкуються не тільки між собою, спілкуються з владою, яка приймає участь, спілкуються зі своїми дітьми, дітям демонструють, який може бути здоровий відпочинок.